Думаю, можемо починати. Добрий вечір, колеги, учасники, глядачі. Рада вітати вас на черговому засіданні Комітету Асоціації правників України, Комітету з прав міжнародної торгівлі, який має назву сьогодні «Тимчасові торговельні преференції Європейського Союзу для України у зв'язку з російською агресією. Реальна користь і підводні камені». Засідання нашого комітету завжди мають не тільки юридичну точку зору, правову. Ми намагаємося надати всебічне охоплення актуальних питань порядку денного, запрошуючи до дискусії дослідників, економістів, приватний сектор, як було протягом усіх наших попередніх засідань. От і сьогодні, на жаль, на 169-й день війни ми не оминаємо питання економічного відновлення, економічної стабільності і розвитку, що реалізується через розширення економічних відносин з Європейським Союзом. Наше прагнення до глибокої інтеграції з Європейським Союзом, якому передувало укладення угоди про асоціацію, її успішну імплементацію, використання торговельних переваг та, зрештою, підтвердження наміром стати членом Європейського Союзу, подання заявки на членство, прийняття цієї заявки та набуття статусу кандидата, все це підкріплюється широкомасштабною лібералізацією торгівлі з Європейським Союзом, і згідно з якою до 5 червня 2023 року на українські товари буде скасовується ввізне мито в країни Європейського Союзу. Таке рішення було прийнято за пропозицією Європейської комісії призупинити на рік імпортні мита на увесь український експорт до Європейського Союзу, включаючи призупинення на один рік усіх антидемпінгових і захисних заходів щодо українського експорту сталі. Сама ж європейська це рішення було відображено у регламенті, і сама Європейська комісія у пропозиціях до цього регламенту, яким вводиться скасування імпортних мит, зауважила про те, що оцінка впливу таких заходів не проводилася і фактично не обраховувалася кількісно-економічний ефект від такого рішення. У своїх же поясненнях комісія послалася на те, що, зважаючи на надзвичайну ситуацію в Україні, важливо якнайшвидше, щоб цей регламент набув чинності. І таким чином оцінка хоч і не проводилася, але було зроблено послання на те, щоб коли під час переговорів щодо зони поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі, що є частиною угоди про асоціацію, по суті проводився такий аналіз, і дослідження підтвердило, що лібералізація матиме позитивний економічний вплив як для ЄС, так і для України. Якщо дивитися на наслідки для бюджету, то тут Європейський Союз бачить втрати митних надходжень у розмірі 31 мільйон євро щорічно. При цьому втрати від антидемпінгових мит оцінюються в приблизно 35 мільйонів євро. За припущенням Європейської комісії, ця цифра ймовірно буде значно нижчою, оскільки рівень експорту з України значно знизився, зважаючи на ситуацію. І таким чином припущення Європейського Союзу, що вплив на власні ресурси ЄС буде певним чином обмежений. І от знову ж таки, з огляду на надзвичайну ситуацію в Україні, що склалася, лібералізація як такий торговельний захід спрямована на збільшення торговельних потоків всього експорту з України шляхом призупинення дії імпортних мит, що застосовується до української продукції. І метою нашого сьогоднішнього засідання є подивитися глибше на ті торговельні преференції, розглянути режим і умови застосування згідно з регламентом, що охоплюється, що не охоплюється, визначити ті сектори, які найбільше виграють від такого режиму, тому що ми в ситуації вже 2,5 місяці дії цього режиму, і не так багато часу залишилось до 5 червня 2023 року. Подивитися, що залишилося поза увагою. Залишилося навмисне чи ненавмисне, не є предметом цієї дискусії сьогодні, а можливо знайти ніші, де було би потрібно більше зробити лібералізацію. Сьогодні в засіданні беруть участь Світлана Таран, керівник Центру аналітики міжнародної торгівлі TradePlus Київської школи економіки, консультантка з питань торговельної політики, Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи, керівниця Центру економічних досліджень, Інституту економічних досліджень і політичних консультацій,
І голова комітету з права міжнародної торгівлі, радниця Астерс Олеся Кривецька. Не буду забирати ваш час. З радістю передаю слово Олесі, яку попрошу розказати про режим, надати нам огляд режиму і умови застосування торгівельних преференцій згідно з регламентом Європейського Союзу. Прошу, Олеся, слово тобі. Дякую дуже, колеги, добрий день. Давно ми з вами не бачилися. Це перше засідання після тривалої перерви, яке, власне, присвячене вже темі, зумовленій війною в Україні і російською агресією проти України, повномасштабною. Дякую дуже Світлані і Вероніці за те, що до нас приєдналися. Я почну як юрист з формалізму. Пройдуся по умовах і поділюся певним своїм скепсисом, з певними застереженнями, які, принаймні наразі, наштовхують на роздуми про те, що, можливо, регламент не тільки про лібералізацію, або принаймні лібералізація, вона в будь-якому разі торгівлі не є безумовною. Думаю, що я вас не здивую тим, що в першу чергу направлена і регламент, і цей сам інструмент лібералізації тимчасової на усунення, тимчасове зупинення застосування митних платежів, мит і платежів еквівалентної дії. Тимчасове призупинення застосування вхідних цін на, і ми тут говоримо про промислові товари, охоплені додатком А1 до 4 розділу угоди про асоціацію. Ми говоримо про кількісні обмеження, призупинення їх застосування, так, і заходи еквівалентної дії, знову ж таки. І четвертий блок заходів – це антидемпінгові розслідування і тимчасове, точніше, перепрошую, антидемпінгові заходи і тимчасове призупинення дії спеціальних заходів, які наразі застосовуються щодо металургійної, застосовувалися щодо металургійної продукції походженням з України і інших держав-членів. Перепрошую, інших держав, які, власне, експортують продукцію в ЄС. Одразу, якщо ми охоплюємо скоп регламенту, то що тут наштовхує на роздуми? По-перше, заходи еквівалентної дії, які стоять в ряду із митами, та customs duties, що, власне, підпадає під це твердження, чи може, наприклад, плани із запровадження 10-відсоткового додаткового платежу за валютні транзакції, спрямовані на імпорт, чи можуть вони розглядатися як charges of equivalent effect і попередньо, враховуючи, що вони саме їх застосування зумовлене імпортом, то є всі шанси вважати, що такий захід він може підпадати під визначення, і право ЄС, і судова практика цьому також цьому поняттю приділяла увагу. Тобто вже ми бачимо в практичній площині насправді питання, які випливають із застосування цього регламенту, потенційні питання. Щодо антидемпінгових заходів, на що звернули увагу, комісії не забороняється ініціювати розслідування. Тобто заходи не можуть бути collected щодо імпорту, який імпортується протягом строку застосування регламенту і після спливу власне дії регламенту. Тут питання, насправді, наскільки далеко ми можемо фантазувати, що Європейська комісія дійсно ініціюватиме антидемпінгове розслідування. В даних умовах, напевно, це мало ймовірно, але саме формулювання collected можливо в перспективі, якщо, наприклад, регламент буде продовжений там довше, ніж на один рік, у перспективі, можливо, дасть зелене світло, так open the door для Європейської комісії, провівши розслідування, не застосувати заходи, але висновки, наприклад, можуть залишатися за результатами такого розслідування. Знову ж таки, ми забігаємо наперед, але це ті підводні камені, які як юристам, принаймні мені, вони одразу привертають увагу.
Щодо загальних умов, також ну, багато інформації щодо цього. Є три умови. Перше, це те, що товар повинен бути походженням з України, підтверджуватися відповідно із угодою про асоціацію, що цілком справедливо. Друге, це дотримання Україною демократичних принципів, прав людини, свобод, верховенства права, боротьба з корупцією, зобов'язання відповідно взяті з угодою про асоціацію. А чи справедливо це так? Питання юридичне, який поріг дотримання, я маю на увазі для цілей того, ну, регламент допускає, що комісія може призупинити ці преференції, а який поріг, скажімо так, так звано, ну, недотримання цієї умови, це не врегульовано і, можливо, і Європейський Союз на цьому етапі і не намагався дати ну чітку чіткість в цьому понятті, враховуючи справді екстраординарність інструменту і ну і необхідності в таких заходах лібералізаційних. І третя загальна умова – це утримання Україною від застосування нових мит, імпортних та інших платежів еквівалентної дії, знову ж таки кількісних обмежень і заходів еквівалентної дії, утримання від підвищення рівня застосування митних платежів і мит і платежів еквівалентної дії. І тут, знову ж таки, питання, наскільки серйозно Україна може зайти, щоб, скажімо, у ЄС були підстави та призупиняти ці преференції. І, власне, обов'язок цей не, ну, не застосовувати, грубо кажучи, customs duties і інші, інші заходи еквівалентної дії. Є з цього виняток, тобто це можна робити у контексті війни. Наразі, наприклад, Україна обґрунтовує застосування додаткового, потенційне застосування додаткового платежу за валютні транзакції, саме необхідністю відновлення економіки, що цілком зрозуміло, наскільки це буде сприйнято як у контексті війни. Ну, це питання, яке, скажімо так, можна про це говорити і окремо, просто це для роздумів, оскільки ну, це поняття винятку, воно ну, наразі є широким, на наш погляд, і що добре для України. Які можуть бути сценарії? Ну, по-перше, якщо Україна не застосовує, точніше, якщо Україна застосовує нові заходи, то Європейська комісія може або за власною ініціативою, або за зверненням держави-члена ініціювати таку процедуру екзамінейшн розгляду і прийняти рішення про відновлення там тих чи інших заходів, які були тимчасово призупинені, для того, щоб ну, власне, у зв'язку із недотриманням Україною умов. А ризики і такі питання правової невизначеності я окреслила, наскільки готова Європейська комісія серйозно оцінює перспективи власне такого сценарію, це залишається під питанням наразі. Які ще можливі сценарії? На мою думку, цікава стаття 4, так звана Sacred Clauses, де по суті, Європейська комісія без себе страхує і допускає можливість почати розслідування, якщо з України піде товар, який буде надавати, скажімо так, серйозні, задавати серйозні труднощі, serious difficulties національній індустрії ЄС з виробництва подібного або безпосередньо конкуруючого товару. Риторика подібна до власне торговельних розслідувань і до процедури, яка зараз у Європейському Союзі, відповідний регламент цьому призначений, по запобіганню власне інструмент і заходам третіх країн, які там завдають шкоду, точніше завдають цю серйозні труднощі для національного виробництва.
І потенційно Європейська комісія може розглядати, наскільки є підстави ініціювати там спір за інструментами багатосторонніми або двосторонніми в тілі з тією чи іншою країною, від якої, як стверджують нацвиробники, страждає національна галузь ЄС. Тобто тут ми бачимо паралелі як в термінології, так і в інструментах, поєднання цих інструментів. Європейська комісія може в такому випадку провести розслідування. Воно триває там 6 місяців, встановлює. Це і протягом 3 місяців після завершення такого розслідування відповідно Європейська комісія приймає рішення, чи відновлювати мита чи ні. Тобто в даному випадку, якщо йдуть такі серйозні труднощі для національної індустрії галузі ЄС, відповіддю може бути, ну вже так, там негативний наслідок – це відновлення мита. І тут також, як юристи, ми розуміємо, що 6 місяців плюс 3 місяці, ну це вже майже рік, у нас вже 2,5 місяці минуло, навряд чи там будуть якісь негативні наслідки протягом першого року застосування регламенту, але ця стаття є. Що означає, що якщо Європейська комісія буде продовжувати регламент ще на рік, ну, і ця стаття залишається, тому ЄС залишає за собою цей інструмент на перспективу. Особисто я вважаю, що це хороша думка, хороша новина для України. Це означає, що все-таки потенціал відновлення, він визнається ЄС, і тому вони залишають за собою механізм захисту. Це добре. Я маю на увазі від економіки нашої, яка буде відновлюватися. Від імпорту з України. Наразі я на цьому завершу, поділилася спостереженнями і дуже очікую власне презентації Світлани та Вероніки. Дякую. Дякую, Олеся. Тут дійсно питання важливо, чи зможе Україна знайти оці правильні обґрунтування навіть у разі застосування торговельних заходів. Ми знаємо, що відновлюються і торговельні розслідування, і засідання органів, що проводять ці розслідування. Чи дійсно простіше знайти аргументи, щоб скасувати, да, поточні заходи через іноді, чи застосовувати, чи не застосовувати. Чи знову ж таки, враховуючи те, якщо застосувати, то, як ти кажеш, там 6 місяців розслідування, і ми можемо вийти в час, коли вже повністю зупинені, припинила дію цей регламент. Дякую. Тоді було б цікаво послухати вас, Світлано, щодо основних секторів, які отримують користь від преференцій. Такі собі проміжні результати протягом 2,5 місяців застосування цього регламенту і які ж будуть очікувані результати. Слово вам, Світлано, прошу. Дякую. А зараз я маю видно мою презентацію. Так, презентацію. Так, мені треба тепер на весь екран зробити, так? Так. Ага, зараз хвилинку. Так. Ось, вийшло. Добре, дякую дуже за запрошення і за цікаву презентацію, Олеся. Я, ви підняли цікаві питання, які заставляють задуматися про всі юридичні аспекти застосування регламенту і застереження, які дійсно має враховувати українська сторона при реалізації цього регламенту. Але от я в своїй презентації хотіла зупинитися, власне, на суті регламенту, на заходах, які передбачені, і які сектори покриваються, і які, можливо, очікувані можуть бути результати від застосування регламенту. Почну з того, чому ці торговельні преференції, які є дуже важливими на даному етапі для України. Отже, як видно з цього графіку,
торгівля товарами України, вона дуже постраждала від початку російської агресії, війни. Експорт, обидва, і експорт, і імпорт зазнали значного падіння. Перший шок відбувся в березні, коли експорт впав майже вдвічі, а імпорт втричі. Далі, після березня, почала динаміка покращуватися, експорт та імпорт почали відновлюватися, але, звичайно, вони все ще дуже низько знаходяться порівняно із попереднім кварталом і порівняно з попереднім роком. Відповідно, за даними Мінекономіки, які вони оприлюднили вже навіть на основі даних за перше півріччя цього року, загальний експорт впав на 23,7%, а за перше півріччя, а за другий квартал, якщо ми беремо, то експорт впав на 45,8%, тобто майже в половину. Імпорт впав трошки менше, 18,7% від 34,9%, відповідно. Це говорить про те, що, а оскільки наша економіка, вона є дуже експорт-орієнтована, так і відкритою, залежить від як від імпорту, так і від експорту, то це такі негативні сигнали. І щоб підтримати Україну в цей важкий час, наші низка стратегічних партнерів якраз оголосила про те, що вони приймають рішення про надання Україні безмитного доступу, повного безмитного доступу до своїх ринків. І серед цих партнерів якраз ЄС, але крім ЄС, це Великобританія, Канада, Австралія, а також США, які вони надали нам доступ тільки для металів. І якщо ми подивимося на частку цих ринків в нашому експорті, то, звичайно, ЄС – це є найголовніший і найважливіший наш партнер. У минулому році, 21-му, його частка становила 39,4%. Відповідно, всі інші партнери, вони, звичайно, займають меншу частку, але на сьогодні, якщо ми порівнюємо вже в 22-му році, то ЄС, частка ЄС взагалі вона майже подвоїлась, також за даними Мінекономіки. Тобто дуже впав експорт до всіх інших країн, а основним, найголовнішим і найбільшим ринком збуту для українських товарів став ринок ЄС. Це наші ворота для міжнародної торгівлі зі світом. І, відповідно, доступ до ринку ЄС є надзвичайно важливим, так? І цей доступ, тому заходи, оці торговельні преференції, які надає Євросоюз, а вони включають митні торговельні преференції, власне, про які ми сьогодні говоримо, це цей регламент, але там є низка і інших торговельних преференцій, на які погодився Євросоюз через такий стан, наш війну з Росією. І, відповідно, ми можемо сказати, що значення цих заходів, воно є надзвичайно важливим для України і для нашої торгівлі. Далі, якщо говорити про митні бар'єри ЄС, тобто справді митні бар'єри на сьогодні в рамках зони вільної торгівлі, вони вже були досить низькими з точки зору ЄС, якщо брати в загальному. Тобто ми, починаючи з 2014 року, коли ЄС для нас зменшив мита для приблизно 90% всіх тарифних ліній з України, митний захист ЄС
значно зменшився, і відповідно доступ до ринку ЄС збільшився для наших товарів. Але разом з тим, не дивлячись на таку масивну лібералізацію, все-таки деякі групи товарів, все до них застосовувалися не нульові мита. І от на графіку можна побачити, це основні товарні позиції, до яких все ще застосовувалися ввізні мита ЄС, і ну це за даним 2020 року, але звичайно вони вже деякі з них вже трошки навіть нижчі, тому що мита зменшувалися у відповідно до тарифних графіків перехідних періодів, і вони для промислових товарів зменшуються і мали зменшитися до 2023 року. Тобто з графіку ми бачимо, що найвищі мита, які застосовуються все ще до українських товарів, це все-таки мита на сільськогосподарські, на окремі види сільськогосподарської продукції і харчових продукції. Це в основному товарні позиції, до яких застосовуються тарифні квоти. Тобто в рамках тарифних квот вони не оподатковуються, мито не знімається, нульове мито, а поза тарифною квотою мито знімається. І це мито є достатньо високим, як ми бачимо. По цих цифрах. Наприклад, мед натуральний за 17,3%. Тобто далі, якщо вниз по графіку, ми бачимо, що там також є і деякі промислові товари, але, по-перше, для промислових товарів рівень цього мита є значно меншим, і знову ж таки, для промислових товарів ці мит для основної маси промислових товарів, ці мита, вони вже зменшуються поступово, і в 2023 році вони мали бути нульовими. Тому для оцих товарних груп, для яких оці мита були не нульові, для них все-таки оці преференції, які вони очікувані преференції від ЄС, вони будуть відчутними, і вони справді будуть допомагати і збільшувати доступ на ринок ЄС. Відповідно, якщо дуже в загальному сказати про основні переваги для українських експортерів, перше те, що вже Анна зазначала, що це економія витрат щодо сплати ввізних мит, тобто оці не нульові мита, які сплачувалися раніше нашими експортерами, щоб експортувати ЄС, вони будуть обнулені, і тепер вони не будуть їх сплачувати. І так, за оцінкою ЄС, це орієнтовно вони порахували, що це близько 66 мільйонів євро, але це тільки на даних 2021 року, тобто на рівні імпорту, який Україна забезпечувала в 2021 році. Зрозуміло, що в цьому році і в наступному році ці обсяги вони будуть залежати від інших факторів, і це і фактор доступу до. Фактор логістичних оцих і транспортних перешкод, які зазнає наш експорт до ЄС, також фактор цін. Хоча зараз ціни вони високі, і вони якраз сприяють, що вартісні обсяги експорту сприяють, щоб експорт падав менше, ніж якби ціни були низькими. І також, але якщо що тут варто сказати, що звичайно за інших рівних умов, тобто якби не було оцих негативних факторів, які визначають обсяг експорту, то
зменшення мит або обнулення мит було призводило би до зростання поставок до ЄС і відповідно до того, що наші експортери могли би розширити свою присутність на цих ринках, закріпитися, зайняти свою нішу. І також тут важливо, що все-таки навіть в умовах війни і в цих, ну, коли є низка негативних факторів, все-таки наші експортери отримують оці цінові конкурентні переваги відносно імпорту з третіх країн. Тобто, якщо імпортери з третіх країн мають сплачувати високі достатньо мито ЄС, так, то наші не будуть. І відповідно цим вони можуть сприяти, що вони будуть заміщувати оці більш дорогі товари з третіх країн якраз більш дешевшим імпортом з України. І також що тут важливо, що зняття наш мит і тарифних квот буде призводити до спрощення процедур експорту до ЄС, що також є важливим, особливо в умовах війни, так, коли наш експорт має недостатньо ресурсів для того, щоб виконувати ці всі складні процедури, там що потребують для заповнення тарифних квот. Наступне, це хотілося вже сказати про конкретні заходи. Перше, регламент передбачає, що будуть призупинені усі тарифні квоти для сільськогосподарських товарів з України. Тобто це означає, що усі 36 різних тарифних квот призупиняються, вже призупинилися з червня цього року. Відповідно до того, як Україна використовувала ці квоти в минулому, можна сказати, для яких товарів це скасування буде найбільш вигідним, найбільш відчутним. Значить, Україна використовувала 32 із 36 тарифних квот ЄС. Причому приблизно 11-12 цих тарифних квот вона використовувала повністю на 100%. І для цих квот, що використовувалися на 100%, для більшості з них Україна експорт цих товарних груп, він навіть перевищував обсяг квоти у кілька разів. Наприклад, для меду цей фактичний експорт перевищував обсяг квоти до 10 разів. І там так само перевищували обсяги і яблучний сік, і оброблені томати, і ячмінна крупа, і оброблене зерно, та кукурудза. Тобто ці товарні групи зможуть відчути якраз оці конкурентні переваги, які надають торговельні преференції. Якщо оцінювати охоплення цієї торговельної преференції в обсязі експорту до ЄС, то це приблизно 15-17% нашого експорту до ЄС. Тобто, насправді, це досить суттєвий обсяг. Тому що ці квоти якраз стосуються дуже важливих традиційних товарних груп нашого експорту. І якщо ці тарифні квоти це те обмеження експорту, на яке завжди нарікали наші аграрні виробники, аграрні експортери, і особливо вони нарікали на високі мита, які вони повинні платити понад квотою. По-перше, на низький рівень цих тарифних квот, недостатній рівень, так, який не відповідає наш експорт.
експортному і виробничому потенціалу України. А друге, на високий рівень мит, які застосовуються до наших товарів понад квотою. І хоча ці мита вони часто не обмежували наш експорт, але, звичайно, витрати зростали витрати наших експортерів і стримували експорт цих даних товарів. Тобто, відповідно, що ми можемо сказати, що найбільші переваги від преференцій ЄС це якраз отримують оці квоти, які повністю або значно використовувалися Україною і до яких застосовувалися високі мита ЄС понад квоту. І серед цих товарів тут на графіку можна побачити перераховані товари, які ми очікуємо найбільше зможуть скористатися з цієї торговельної преференції. Це і мед, і оброблені товари, яблучний сік, ячмінна крупа, цукор, крохмаль, оброблений крохмаль, яйця, м'ясо птиці, продукти переробки солоду та крохмалю, оброблена продукція із зернових. Це ті, що використовувалися повністю, і ті, що експортувалися понад квотою. І також це квоти з високим рівнем заповнення. Солод та пшенична клейковина, висівки, часник, пшениця, пшеничне борошно та гранули. Тут важливо також, що ці квоти стосуються, як ви бачите, не тільки сировини, наприклад, там пшениця, а вони також стосуються в першу чергу от продукції з вищим рівнем переробки, і це створює якраз нові можливості для наших виробників переробленої продукції сільськогосподарської, нові можливості для експорту до ЄС, що дуже важливо в рамках цих логістичних транспортних проблем і блокування портів для наших зернових і так далі. Тобто це якраз дуже хороший шанс для переробників зайти, скористатися цією можливістю і спробувати зайти на ринок ЄС і закріпитися там. Далі, наступна торгова преференція, яку надає нам ЄС, це призупинення системи вхідних цін ЄС для окремих сільськогосподарських товарів. Що таке ця система вхідних цін? Це коли коли експортерам потрібно сплачувати спеціальне мито ЄС у випадку, якщо ціна імпорту, вона менша контрольної вхідної ціни ЄС. Тобто не обов'язково вони її повинні сплачувати при експорті. Тільки тоді, коли експорт він є нижчим, так, вартість експорту нижча, ніж вхідна ціна ЄС. І ці вхідні ціни застосовуються таких товарних позицій, як в основному це овочі та фрукти, помідори, огірки, яблука, груші, черешні, персики, сливи, виноград тощо. Звичайно, це обсяг цих товарних груп в експорті, він невеликий. Це приблизно не більше 1% експорту до ЄС. Але конкретно для оцих виробників овочів та фруктів, це звичайно конкретно для них, так, це звичайно є торговельною преференцією, оскільки звільняє їх від потреби порівнювати там свій експорт, свої ціни з цими контрольними цінами вхідними ЄС, і у випадку, якщо вони вищі, то там ще сплачувати мито. Звичайно, ця система вхідних цін, вона стримувала експорт, тому що оплата спеціального мита може бути невигідною для експортерів, а ціна наших овочів та фруктів дійсно вона може бути і нижчою, ніж та, що встановлена в ЄС. Далі, наступна торговельна преференція – це обнулення ненульових митних ставок
ПВЗВТ нашої зони вільної торгівлі для всіх промислових товарів з України. І тут важливо сказати, що так, що майже що переважна більшість промислових товарів вже користувалася безмитним режимом в ЄС, так, тобто вже мали нульові ставки. Ті, що не мали не нульові ставки, як ну там було зазначено, це кілька позицій. В основному це алюміній і вироби з алюмінія, добрива, транспортні засоби, транспортне обладнання, вироби з деревини, окремі види електричного обладнання. Але, знову ж таки, рівень ввізних мит на ці товарні групи, він вже є досить низьким, і з 2023 року він мав обнулитися. Тобто, виходить, що він обнулився просто в 2022 році і вже не буде повертатися. Так, до, тобто, ці товари так і залишаться з нульовим митом. І, звичайно, через те, що мито низьке і цих товарних груп не так багато, то ну, охоплення експорту та очікуваний ефект від цієї торговельної преференції ну, буде не такий великий. Далі, наступне – це скасування антидемпінгових і спеціальних мит ЄС на вироби зі сталі та заліза. Це важлива торговельна преференція, особливо враховуючи на те, що експорт металопродукції він просто обвалився через ну з України обвалився через те, що ну через низку причин насправді через перше втрату наших виробничих потужностей, так, два заводи ми втратили в Маріуполі, через логістичні проблеми, транспортні проблеми, пов'язані з блокуванням портів. І це все призвело до того, що експорт впав, якщо в цілому за півріччя на 40%, але якщо там конкретні брати місяці останні, то це до 70% падіння. Тобто можна сказати, що металургія, вона постраждала, мабуть, найбільше, галузь, яка найбільше постраждала від війни. І, відповідно, підтримка цієї галузі є дуже важливою. І тому тому це справді може допомогти галузі скасування цих мит. Що саме скасовується? Скасовуються антидемпінгові мита ЄС, які застосовувалися до гарячокатаного прокату та труб безшовних. І як ми бачимо, що ці мита, вони насправді були достатньо високими. І ну, для наших товарних груп, і це вони були болісними, і на них найбільше нарікали металурги. А також захисні заходи ЄС, тобто те, що ЄС застосовував до нас 11 індивідуальних квот, тарифних квот на поставку нашої готової металопродукції до ЄС, плюс одна глобальна квота. І в рамках цих квот ми можемо поставляти ну, вільно нашу металопродукцію, тоді як понад квоту стягується мито 25%, ну також да, достатньо високе мито, яке насправді обмежує експорт, тобто вище експорт призупиняється просто. Тобто і ці всі заходи, вони застосовуються в основному це готова металопродукція. І тут ну, цілий перелік металопродукції, до яких застосовується антидемпінгові спеціальні мита. І якщо порівнювати, ну, оцінювати вплив, покриття цими митами нашого експорту, то це приблизно, за оцінками нашими, це десь 40-45% експорту усіх чорних металів та виробів до ЄС
Тобто майже половина, так, якраз це до них застосовувалися ці заходи. А якщо говорити про увесь експорт до ЄС, то це ну, більше 10-13%, залежно від цін, ну це в вартісному вимірі, це залежно від там, ну, цін і від, залежно від року, там коливаються обсяги. Наступне це, тобто, якщо говорити про очікувані ну, результати і попередні результати застосування цих тимчасових торговельних преференцій, то ну, можна, якщо в цілому так оцінити, яка частина експорту задіяна і що отримують експортери, що це значну це. Значна підтримка експорту на ринку нашого основного і найбільшого партнера, який і причому тих секторів, які найбільше постраждали під час війни, тобто це металургія в основному, так і сільське господарство. І це приблизно 25%, тобто четверть нашого експорту. Це якщо ми дивимося ну, на даних попереднього року. Найбільший ефект буде якраз для українських від скасування тарифних квот і від скасування антидемпінгових захисних заходів щодо української сталі. І тому що до них як застосовувалися найвищі мита до цього часу, і найбільше от, ці заходи вони стосувалися саме цих видів продукції. І що можна очікувати, що звичайно при інших рівних умовах, якби не було війни, то можна очікувати збільшення поставок цих товарних позицій, так і розширення частки цих товарних позицій в експорті до ЄС. Ну, в наших умовах ми можемо сказати, що ці заходи будуть принаймні сприяти відновленню експорту, швидшому відновленню експорту і ну, зменшенню падіння. Тобто, в будь-якому випадку це важлива підтримка. І що важливими завданнями надалі, це тарифна, це як зробити цю тарифну лібералізацію ну, не тимчасовою, тому що тимчасова тарифна лібералізація, вона, звичайно, допомагає нашим експортерам, але їм важлива, важлива більш трошки довша перспектива, так, і більше впевненості, і, ну, для, наприклад, що буде в наступному році, як планувати свої там бізнес-рішення і так далі, це важливо мати більш довшу перспективу, ніж на рік, ніж до, ну, до наступного червня. Відповідно, і вони це мають знати вже зараз. Тому, звичайно, потрібно робити тарифну лібералізацію на системній основі, і це є такий інструмент, який дозволяє це зробити. Тобто не як преференція тимчасова, а саме в рамках діючої зони вільної торгівлі з ЄС. Є можливість провести перемовини, які вже в рамках статті 29 угоди про асоціацію і збільшити оці тарифні квоти або подумати про їх скасування і зменшення тарифних мит на всі товари в рамках нашої ПВЗВТ. Що стосується антидемпінгу і спеціальних заходів, то наші металурги, вони також сподіваються, що ці заходи будуть скасовані ну, не на тимчасовій основі, а на постійній основі. Ну, в рамках того, що ми є стратегічними партнерами і ну, того, що все-таки та у нас зменшились виробничі потужності, і обсяги експорту очевидно зменшаться, і ми не встановимо таких
ну, такої якоїсь загрози для їхнього сектору металургії внутрішнього. Також металурги, до речі, це говориться про те, що могло би ще зробити. Вони говорять, що так, разом з наданням Україні торговельних преференцій, тобто зняття, скасування цих мит, Єврокомісія ввела ембарго на експорт металопродукції із Росії. І, звичайно, це дуже добре, так, для наших виробників, оскільки оця ніша, вона звільнилася, і вони можуть заповнити її своєю продукцією. Тобто, але вони вказують на те, що ембарго стосується, на жаль, не всієї металопродукції, а тільки от готової. Тоді як сировина на півфабрикати, вона все ще залишає, ну, не обмежується ЄС. І от вони говорять, що важливо застосовувати от преференції разом із санкціями. Якщо от таке поєднання санкцій і преференцій було би також, ну, давало би ще більший позитивний ефект для наших металургів. Відповідно, вони пропонують, щоб ембарго було розширено також на російську сировину і російську на півфабрикати, які, ну, металургії. Це що стосується, ну, власне, антидемпінгу. Далі також важливо, і тут це вже буде якби передача слова Вероніці, що ми все, враховуючи те, що митні все-таки заходи, вони є не настільки важливими для наших експортерів, для більшості наших експортерів, тому що митний захист вже був низький, то для розширення доступу для, ну, інших секторів, для них надзвичайно важливим є зменшення нетарифних бар'єрів на ринок ЄС. І ефект від зменшення нетарифних бар'єрів ЄС, він оцінюється там в рази навіть більше, ніж ефект від зменшення тарифних бар'єрів, тобто мит. І тоді я дякую, я передаю слово Вероніці, вона продовжить. Так, дякую, Світлано, за от такий досить ґрунтовний аналіз мит. І от дійсно, що безперечно, все те, що ви сказали, важливо і про металургію. Для мене важливим є те, що на часі є все одно перегляд за статтею 29, навіть незважаючи на те, що ми маємо статус кандидата до повноправного членства, ще є якби час, да, і не можна втрачати. Тобто тут ми маємо працювати на різних фронтах. Вероніка, вам слово щодо нетарифних бар'єрів. Яка ж наша упущена вигода? Дякую. Зараз я спробую включити презентацію. Я спробую коротко, тому що на відміну від Світлани, я, крім посилань на загальні оцінки, які я не наводила, але я повністю погоджую, що в принципі очікування і розрахунки моделі загальної рівноваги, як українські, тобто, ну, те, що рахувалося перед набуттям чинності угоди про асоціацію, те, що рахували потім наші колеги в ЄС, вони показують, що саме нетарифні бар'єри є ключовим. Але нетарифні бар'єри, по-перше, це багато всього, а по-друге, це все дуже повільно. І дуже неочевидно, що ми економимо порівняно з тарифами. З тарифами все простіше. Тому перед тим, як ми почнемо дивитися, що ж у нас зберіглося і що ми з цим можемо зробити, хотіла нагадати, власне кажучи, а що є нетарифними бар'єрами. У нас є така організація ANCTAD, ще одна організація ООН, яка, на відміну від багатьох інших, працює. Принаймні, до неї в мене питань немає. І яка зробила класифікацію нетарифних бар'єрів. Перші три позиції – це санітарні і фітосанітарні заходи, технічні бар'єри, торгівлі, перевідвантажувальна інспекція та інші формальності – це так звані технічні
регулювання, технічні заходи. До речі, хочу підкреслити, це не тарифні заходи, а не тарифні бар'єри, бо багато з них є легітимними. Вони не призначені на вперед як обмеження торгівлі. Вони пов'язані з певними міркуваннями безпеки, особливо ці технічні регулювання. І також є низка велика інших вже не технічних нетарифних бар'єрів від заходів торговельного захисту до ліцензування, контроль цінними і так далі. Включаючи субсидії і захист інтелектуальної власності, правила походження. Що застосовує ЄС? Я скористалася базою даних, також ANCTAD, база даних Trends, яка не тільки класифікувала, але й спробувала зібрати колекцію, скільки яких заходів застосовує різні країни. Європейський Союз, на відміну від України, одна з країн, яка подає туди інформацію досить регулярно. База даних відкрита, нею можна скористатися. І по ній можна зрозуміти взагалі загальну систему нетарифних обмежень, які діють щодо різних країн, в тому числі України. Як читати цю таблицю? Світ означає, що ці заходи, в принципі, стосуються всіх партнерів. Там, звичайно, можуть бути виключені, наприклад, взаємне визнання, угоди про взаємне визнання, але, в принципі, це ж не скасовує захід, це просто спрощує доступ. Тому, і ми бачимо, є ще індивідуальні заходи, вони в базі подаються кумулятивно, тому не лякайтесь. 30 обмежень для України. Але от вперше дивимося, що ж побачив світ. Ми бачимо, що санітарні, фітосанітарні заходи і технічні бар'єри в торгівлі – це основне, що застосовується Європейським Союзом щодо третіх країн. 112 різного роду заходів санітарних, фітосанітарних, 305 – бо вони окремо рахують кожно-технічне регулювання, плюс окремо вимоги екодизайну, плюс окремо вимоги маркування і так далі, 305 в світі, в тому числі для України. Всього решта менше. На третє зазначу, що це заходи торговельного захисту, тут в першу чергу глобальні захисні заходи, про які ми вже говорили, які нам скасували. Для України, крім цих глобальних заходів, ключовим є антидемпінгові розслідування, антидемпінгові заходи. Їх менше, ніж 30, тому що багато з них вже пішло геть, або це були розслідування, які не закінчились нічим. Це те, що стосується України. Їх скасували, так само, як скасували захисні заходи. В принципі, для того, щоб зрозуміти, для того, щоб нам ефективно заходити на ринок ЄС, треба забрати в першу чергу санітарні заходи і технічні бар'єри торгівлі, або максимально знизити їх витрати. Тому що там передвантажені інспекції, вони досить специфічні, України вони майже не стосуються, це або стосується, але це таке досить стандартизоване, це там наркотики, це певні рибні продукти і так далі. Те, що ми зазвичай або не веземо, або те, що не настільки важливе для макроекономічної ситуації. Що в нас з санітарними і фітосанітарними заходами? Очевидно, як я вже казала, це безпечність продуктів харчування, тому їх скасування або так, відстрочення на рік не застосовуємо, насправді неможливо. Тому що ми можемо зробити тут? Ми можемо кілька речей. Перше, те, що ми робимо, і от тут багато недороблено. Якщо подивитися звіт по виконанню угоди про асоціацію, який нещодавно оприлюдив ЄС, там написано, що Україна прийняла кілька важливих законів, наприклад, про ветеринарну медицину, але купа всього висить в парламенті. Якщо подивитися на те, що говорить зараз Ольга Стефанішина з планами гармонізації законодавства до кінця року, виконання угоди про асоціацію, там теж багато пов'язано з СФЗ. Тобто ми це робимо, але нам багато що ще залишається зробити.
чому гармонізація законодавства важлива сама по собі, а не лише як частина, наприклад, отримання визнання еквівалентності. Тому що якщо ви використовуєте одні і ті самі правила з вашим партнером, навіть якщо потім їх треба підтверджувати, ви все одно їх використовуєте одні і ті самі. Взагалі, якщо дивитися на видатки від нетарифних бар'єрів, їх можна, ну, дуже умовно поділити на дві групи. Видатки, пов'язані з виконанням вимог регулювання, і видатки, пов'язані з підтвердженням того, що ви виконали умови регулювання. Гармонізація законодавства дозволяє зняти видатки, пов'язані з виконанням, але не з підтвердженням виконання. Чому зняти другі? Тому що якщо в ЄС інші, ніж у нас, нам треба виконати їх і наші, або ті, що сильніші, наприклад. А друге – це отримання визнання еквівалентності. Ну, ми всі знаємо, що ми поки що отримали тільки одне по зерну. Далі нам треба буде отримати всі решта. Бажано отримати їх швидше, ніж ми станемо членами ЄС, і це вже відбудеться автоматично. У нас готувалася велика революція з невизнанням європейських. Зараз, наскільки я знаю, це відкладено, але воно десь в повітрі. Тому насправді довгострокова мета до моменту набуття членства максимально швидко отримати визнання еквівалентності, що спростить доступ. Але ця довгострокова мета, вона вимагає гармонізації законодавства, перевірки праці інституцій, враховуючи ситуацію з війною, це може бути не швидко. Що можна зробити зараз бізнес, ну, проектами і взагалі тим, хто зацікавлений, і бізнесу в тому числі, крім гармонізації законодавства, просування цього. Це підтримка індивідуальної верифікації підприємств, що актуально для тваринництва. Я подивилася, незважаючи на війну, насправді кількість підприємств, які отримали доступ в ЄС, зросла. Лише по жаб'ячим ніжкам там трішки впало, там було 31, стало 27. Не знаю, де в нас вирощували жабок, мабуть, десь на півдні. Все решту зросло, наприклад, по сирому молоку з 29 на момент, на 23 лютого, до 34 зараз. Зросла також кількість і по молочним продуктам, і кількість переробних підприємств, які були, і інших потужностей. Тобто, в принципі, це відбувається. Підтримка тут, фінансування зв'язків, які в війну не настільки прості, було б дуже важливо. І друге – це спрощення процесу перетину кордону, тому що, незважаючи на всі зусилля, досі виникають питання там, з кількістю інспекторів, тривалістю перевірок і так далі. І другий, найважливіший бар'єр – це технічний бар'єр в торгівлі. Найбільше заходів. Тут ми маємо організацію законодавства за тою ж логікою, що СФЗ, плюс підписання угоди про оцінку відповідності та прийнятності промислових товарів. ACAA або промисловий бізнес. Причому там якби підписання самої угоди – це таке. Нам треба, крім рамкової угоди, внести туди всі 27 секторів додатку. Третього плюс нам треба туди ж додати еко, там енергетичні, екодизайнівські речі, плюс, в принципі, готуючись до членства, туди ж може піти і річ, і все решта, і фармацевтика, яку дуже активно лобіюють і лобіювали. Тут, на жаль, з простого шляху, от як шоткату, як індивідуальна верифікація, я не бачу. Тут тільки от гармонізація законодавства, а потім зусилля по привезенню місій, по підтвердженню відповідності роботи наших всіх інституцій для того, щоб прискорити процес ACA. Ольга Сафонішина недавно заявила, що Україна вже зараз веде якісь консультації, і вона сподівається, що наступного року ми перші ACA підпишемо. На жаль, я поки що не знаю, вона оптимістична чи реалістична. Хочеться вірити в найкраще. Ну і третє, що хочеться зараз сказати, це не є частиною формальних класичних нетарифних бар'єрів, але зараз в світлі російської агресії, нашої війни з Росією, це стало одним з ключових для торгівлі в цілому.
це питання транспортування. Тому що ЄС зараз зробив досить багато. Це і план дій дороги солідарності, Solidarity Lanes, ЄС Україна, де написано дуже багато не тільки про там угоди, але й про преференції доступу і організації платформи, що зараз робиться, і легкі хаби і так далі. І транспортна угода для автомобільного транспорту. Але очевидно, що насправді у нас будуть проблеми з логістикою, що тривалий час, незважаючи на угоду з Росією, яка дозволила розблокувати порти. Ну, тому що от зараз, наприклад, в ЄС теж ж врожай, і вони теж будуть вивозити. От Румунія, вже є інформація, що румунські порти заблокувалися, тому що йде румунський врожай і наш врожай, і вони просто стикнулися там, і все. Тому, якщо дивитися на транспорт і на логістику, і на проблеми з залізницею, більше тут, мабуть, треба найбільше зусилля з збільшенням пропускних пунктів, збільшенням їх спроможності, створенням спільних, і, можливо, для експортерів ще теж важливо подумати про те, що можна вести там, наприклад, невеликими партіями, але дороге. Що може стояти на кордоні тривалий час? Тому що експорт, він має якось потрапляти. Я трішки погралася цифрами НКТАД за перші 5 місяців. Що цікаво, експорт ЄС майже не просів. Принаймні, дані, які дає НКТАД, у нас там січень, лютий десь під 5 мільярдів торгівля, 4,7, щось таке. Потім 3,6 – це березень найбільший, найгірший для економіки місяць, а потім це теж вернулося десь на 4,6. Але змінилася структура, ми бачимо низьке скорочення, наприклад, зернових, але зростання по категоріям харчових продуктів, таких як там і poultry, і курятина, і живі тварини, ну вони дрібненькі, але тим не менш. Тобто, якщо дивитися на структуру торгівлі, вона досить сильно модифікується для у відповідь на ці всі виклики. І експортери навіть до того, як їм скасували візні мита, бо ці обмеження почали діяти на початку червня. Тобто у нас зараз насправді не зовсім 2,5, а скоріше 2 місяці. От. Ну, два, ну, як ми рахуємо, але ще ми тільки-тільки входимо в цей процес. Даних ще немає навіть за червень. Ну, крім міністерства, публічних даних немає. Але ми бачимо, що от починають дуже сильно розвиватися ці товари, перероблена продукція в тому числі, або аграрні, які можна вивезти просто без портів. І це те, що означає, що при увазі на транспорт ми можемо вирішити певні проблеми вже зараз. А вигоди з нетарифних, з реально цих справжніх нетарифних бар'єрів, вони в цьому році для когось вирішаться, але насправді це процес, який от тривав з різною швидкістю, але в принципі досить поступово вперед з 2014 року, і він, скоріш за все, буде тривати ще до набуття членства, тому що це питання безпеки, а питання безпеки – це те, що ну, ні нам не подарують, ну і ми, власне кажучи, теж нібито не готові дарувати. Безпеки в сенсі безпечності. Тобто, що продукти не загрожують ані здоров'ю, ані добробуту людей, тварин, навколишнього середовища і тощо. Дякую. Дякую, Вероніка. Дійсно, що от ми бачимо, сьогодні ми обговорювали товари, так, тому що регламент поширюється на товари, але очевидно, що це все одно пов'язано із послугами. І те, що ви говорите про автомобільний транспорт, він і будь-яка доставка, це теж є послуги, які це питання теж треба піднімати, і воно піднімалося. Але на вашу думку, ми відкриваємо дискусію там. Можуть колеги задавати питання, коментарі. На вашу думку, стосовно послуг,
чи потрібно це пришвидшувати там лібералізацію, дивитися на це, чи настільки, що можете з цього приводу сказати? Якщо можна, я почну, а потім передам колегам. Я вважаю, що так обов'язково. Взагалі, якщо подивитися на результати платіжного балансу в цілому, ми бачимо, IT – це як наше єдине сонечко в житті. Воно стабільно зростає, що, в принципі, зрозуміло, поки є електрика і інтернет, або навіть є просто українці, які готові декларувати, що вони працюють в Україні, незважаючи на те, де вони фізично знаходяться по всьому світу, то ми бачимо розвиток цього сектору. І насправді всі ці плани, пов'язані з цифровим союзом ЄС, це те, на що треба звертати, і те, що теж треба штовхати. Транспорт, безумовно, тому що, власне кажучи, питання логістики, воно було відомо з 14 року, принаймні, про це починали говорити. Мене перший раз, коли був Майдан і перша атака Росії по Донбас, Крим, мене спитали, а що Україна, а от ви дивилися Space, як будуть іти логістичні потоки, якщо, не дай Бог, Росія піде далі. Перша моя реакція 14-го спочатку була, ні, не дивилася, потім я почала думати, потім я почала говорити, що насправді у нас величезний ботлнек, у нас 70% експорту – це порти. Якщо ми закриваємо Чорне море, нашому експорту, м'яко кажучи, поруч. Це не тільки експорт, а й економіці. Росія – це очевидно, про це говорили і транспорт, я переконана, що це очевидно, але в чому проблема транспорту? В тому, що будувати паралельні допоміжні шляхи, дублювання, зазвичай не вигідно. Для того, щоб це стало вигідно, це треба кризу типу війни. Тоді стає очевидно, що дубляж, він важливий. Ковід ще теж світ трішки до цього підготував, тому що з'ясувалося, що якийсь елемент закрився, випав, і вже just-in-time delivery померло. Так само, після війни, після того, як з'ясувалося, що певні шляхи просто вони не існують, тому що там міни, бомби і так далі, це змінило ставлення. Тому, так, транспорт треба розвивати, транспорт треба як домовлятися про там послуги, доступ і так далі, регулювання. Але насправді транспорт треба ще розглядати фізично, наскільки Україна фізично готова переправити товари. Тому що це ж питання не тільки існування бар'єрів в сенсі митниці, це існування ширини доріг, це кількості переходів, це ширина цих колій залізничних і так далі. Тобто це комплекс, і треба розуміти, що нам треба максимально розвивати і інвестувати туди, і нам, і в Європейському Союзі. Про це треба говорити. Дякую, Світлана, у вас є щось? Я хотіла просто маленьке додаток. Це те, що прочитала новину недавно, що експорт IT, він якраз чи не один, не єдиний сектор, який зростає, і за результатами першого півріччя він зріс на десь на 23-25%. Тобто зріс порівняно з минулим роком. Тоді як загальний експорт, всі знають, як він просів, то відповідно це дійсно сектор послуг дуже важливий. І те, що сказала Вероніка, також дуже погоджуюся про транспорт. Дуже важливим позитивним сигналом є підписання цієї транспортної угоди. Україна добивалася підписання цієї угоди протягом кількох останніх років, п'яти, так, ми просто намагалися, піднімали це питання на самих високих рівнях, так, тому що раніше Україна домовлялася з кожною окремою країною ЄС про надання цих дозволів на перевезення товарів, а оскільки потік товарів зростав,
фізичний потік, його ж треба перевести, да, чимось. Тобто товарний потік зростає, а чим перевозити, у нас не зростає. Плюс проблеми ще з війною з Росією. Відповідно, да, це була дуже велика проблема. Ну, вона така була найбільш критична, я би сказала, червоний кольору такого в наших стосунках з ЄС. І те, що ми його підписали, і зараз це такий великий прорив в наших стосунках. Ну і, звичайно, відміна мит, цей регламент – це також великий прорив. Але просто, що ми хочемо зробити так, щоб це було прийнято в рамках цієї 29 статті. Щоб у нас була справжня тарифна, ну, якби наступний рівень тарифної лібералізації, а не те, що ми там кожен рік маємо випрошувати, ну, це не те слово, може, ну, скажімо, ці торговельні преференції тимчасові. Якщо ми підпишемо ці угоди системні, то це я не знаю, це новий рівень наших торговельних стосунків з ЄС. І це правильно, тому що чому? Тому що ми вже країна-кандидат. Нам уже треба дивитися, ми не третя країна. Да? Зараз ми раніше себе порівнювали постійно з третіми країнами. Так, от треті є країни, а оце ми трошки тут здобули, а от треті країни не здобули. А тепер ми себе маємо порівнювати вже не з третіми країнами, а ми порівнювати маємо вже з країнами-кандидатами, вже на них дивитися. І, звичайно, там рівень лібералізації економічної, ну, бо ми говоримо про економічну зараз, ну, на вищі все-таки, ніж з третіми країнами з ЄС. У різних ринках. Якщо ми візьмемо різні ринки, там все-таки вищий рівень. І тому нам, тепер треба орієнтуватися на це. І, відповідно, оця транспортна угода, вона якраз от у ЄС з країнами-кандидатами, вона є, вона підписана. У них є ця транспортна, причому вона у них підписана для різних секторів транспортних, не тільки для автомобільного транспорту, і це називається у них транспорт ком'юніті. І звичайно, Україні треба говорити уже, звичайно, трохи війна, і трохи вона відволікає увагу, так, мабуть, урядовців від цих питань, але насправді отримання цього статусу, це якраз ми повинні починати оці нові перемовини з ЄС про поглиблену лібералізацію в різних секторах, про підписання різних спеціальних угод. І починати треба з митної, тарифної лібералізації, але інші лібералізації також на часі. Тому, але гарний початок, і все-таки гарний тренд у нас в нашій, ну, він відповідає саме дійсно нашому статусу кандидата. Тому це говорить про серйозність намірів, і що це не є якісь декларації, а що це справді справжня інтеграція, справжнє зближення. Дякую вам, Світлано, Вероніко, за таку дискусію сьогодні, за насичення нашого правового комітету економічними питаннями. Ще раз дякую, Олеся. Тобі слово з оголошення у нас щодо роботи комітету. Так, приєднуюся до слів подяки. І, Аня, дякую тобі за те, що модеруєш вправно, і, власне, за ідею проведення цього засідання, його теми. Тут в продовження просто зауважу, що у нас останнє засідання довоєнне було якраз присвячено проблемі транзиту і дозволів, яких катастрофічно не вистачало саме в торгівлі між Україною, у відносинах між Україною і Польщею, і ми тоді серйозно обговорювали взагалі перспективи спору між позову, власне, України до ЄС, у СОТ або за угодою про асоціацію у зв'язку з діями Польщі. І зараз кон'юнктура змінюється, точніше, вона вже змінилася.
З оголошенням. Власне, наприкінці вересня буде проходити громадський форум СОТ, Public, WTO Public Forum, і ну, у нас чудова новина, насправді, що колеги з нашого комітету будуть брати участь на форумі і, власне, будуть проводити окрему сесію, присвячену проблемам food security, продовольчої безпеки і торгівлі України у світлі війни. Тому будемо чекати від, власне, будуть брати участь Наталія Галецька і Марія Христина Кузій. Серед спікерів будемо чекати від них новин з Женеви у зв'язку з цим. У мене все. Ще раз дякую за чудовий захід. Дуже дякую. Бажаю мирного вечора. Зараз по всій території України тривога, але ми будемо сподіватися, що будемо чекати на швидкий відбій. Так. Гарне ПВО. Так. Так, дякую всім. Да. Гарного вечора. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дякую. До побачення.